Найбільше засмічувати так звані боти взялися тематикою транспортної галузі. Мовляв, що на день, то нові нарікання на перевізників, водіїв маршруток та інших пасажирів. Відтак, крізь призму інтернету та телебачення, водіїв в очах людей стали просто монстрами, які та й роблять, що постійно грубіянять, порушують правила водіння та всім на зло, якомога голосніше вмикають музику, яку всі, окрім них, звісно ж, не слухають. Скарги, як правило, диспетчера вже знають, хто до них дзвонять. Тобто ми маємо що? Скарги, конфлікти йдуть від одних і тих самих людей. Тобто, чим люди незадоволені? Чому вони себе так поводять? Ну, скучно, напевно, їм в цьому світі жити. Треба їм щось веселіше, десь якусь скаргу написати, якусь відповідь отримати. Чиновник, який мав би якусь роботу проробити, буде викликати перевізника, відбирати пояснення. Ну і так півдня державного часу втрачено. Віктор Варшава також займається перевезеннями вже не один десяток років. Чоловік розповідає, дійсно, бувають різні водії та ситуації, які інколи провокують до суперечок. Але річ у тім, що люди негативно налаштовані заздалегідь. І тут, якраз, каже Віктор Варшава, велику роль відіграє фейкове інформування. На сьогоднішній день нестача кадрів. Тобто багато водіїв працює, виїхали за кордон, і не вистачає, щоб замінити тих водіїв на інші. Пасажири хочуть якість перевезень. На сьогоднішній день при цих тарифах за якість перевезень це важко говорити. Щодень новий автобус коштує 2 мільйони гривень. Це нереально його купити, щоб пасажири мали той комфорт. І того комфорту пасажири не відчувають, тобто все відражається на водіях. Самі ж водії, які, до слова, частенько потрапляють під гарячу руку невдоволених людей, про це не надто воліють говорити. Кажуть, щоб не доводили, все марно. Завжди пасажир прав. Все, що ти ще скажеш? Бувало навіть таке, що я завозив в городділ пасажирку, яка звинуватила, що я її вкрав 2000 гривень, яка сиділа ззаді на задній сидушці. І все, завіз в городділ, вийшла поліція, її забрали і все. Треба входити в ситуацію і вирішувати якось. Всяке ж буває на маршруті. Всі так само звідки заходять, знервовані, не знервовані. Так само водії, то тут хтось підрізав, теж знервувався. І один на одному зривається. Відтак, каже Микола, волинським водіям доводиться дуже несолодко. А якщо люди ще й вірять у поширені фейки, тоді, стверджує Микола, взагалі страшно подумати, що буде далі. Зрештою, ми з'ясували у самих пасажирів, чи визнають вони те, що подекуди й самі перегинають палку, та як, на їхню думку, владнати непорозуміння. Буває таке, що люди дійсно іноді, ну, не дуже вічно. Ну, звичайно, буває. Це життя. Як вийти з такої ситуації? От на вашу думку, що міняти менталітет людей. Потрібно все так, так. Більше дивитись, як люди живуть за кордоном, як вони себе поводять, як вони турбуються про те, щоб не порушити спокій поряд людини. Коли наші українці попадають в Європу, то вони дуже чемно починають вести себе на дорогах, переходити дороги, світлофори, прибирати з собою сміття, користуватися урнами, дотримуватися якихось правил. Коли ми в Україні, то більшість з нас чомусь веде себе не дуже так культурно, як в Європі. Якщо говорити конкретно про маршрутні транспортні засоби, ну, давайте виходити з того, що водій також людина. Якщо, умовно кажучи, першому невдоволеному пасажиру він промовчить, другому, п'ятому, десятому промовчить, то на одинадцятому може зірватися. І з цього так само треба виходити. В будь-якому випадку, коли виникає якийсь конфлікт у маршрутному транспортному засобі, то, на мою думку, його можна вкоригувати, якщо хоча б одна зі сторін буде намагатися толерантно спустити той конфлікт і спробувати його розрулити. Що люди, ті, що пасажири, є людьми, і якщо шофер є людиною, то воно по-людськи. А як те хамло чи те хамло, то так воно і є. Чи стануть наші люди толерантнішими та взаємовічливими – питання риторичне. Однак те, що поширення різної фейкової інформації лише роздмухує неприязнь поміж людьми – це факт. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ.